Елітний агробізнес. На Буковині подружжя відкрило ферму равликів. Тут не тільки проводять екскурсії, а ще й пригощають. У господарстві побувала Ольга Паламарюк. Розводити равликів колишня вчителька початкових класів Оксана Юськів почала 2 роки тому. Пригадує, так і з чоловіком захопилися ідеєю розведення молюсків, що їздили на ферми, вивчали технологію і врешті закупили перше так зване маточне стадо. Оцей малесенький, він тільки вилупився з ікри. Цим вже є десь місяць, оцим двом. Ну і це вже дорослий, це їхній мама, скажімо так. Ферма складається з кількох приміщень. В цій будівлі равлики розмножуються і відкладають ікринки. Обидва відкладають ікру, залазять в цю землю сюди, в горшечки. Не в будь-яку землю вони залізуть, треба, щоб була спеціальна суміш цієї землі і щоб вологість була в землі відповідна. Далі молюски відправляють на поле. Тут вони пасуться спеціальним сортом ріпи. Саме в цій рослині містяться всі необхідні для равлика мікроелементи. Дають слимакам і спеціальний корм. Вони собі на кожному листочку сидять і їдять. Це для них вітаміни. От можна зірвати будь-який листочок. Ось такі равлики вже на даний час. Плантацію з равликами регулярно поливають та очищують. Аби молюски не замерзли, їх час від часу відносять до парника. Дивіться, бачите, під такими щитами вони ціле літо ростуть, ці равлики. Зручно для того, щоб годувати їх зверху на щитах. Коли равлик досягає піврічного віку, його можна їсти. М'ясо молюска багате на вітаміни та амінокислоти. А при регулярному споживанні равликів покращується пам'ять, знижується рівень холестерину в крові. У мене тиск дуже високий був. У мене був 220 тиск верхній. Є сліп, просто сліп. Я почав їсти досить багато. І слава Богу, зараз не п'ю таблетки. Готує равлики господиня за власним рецептом. Я сьогодні зробила з абрикосовим і смородиновим соусом. Скуштуєте. А так взагалі-то готую по-буковинськи, з бринзою, сметанкою, з часником. Всі, хто їдять, всі кажуть, що дуже смачно. Скільки на фермі равликів, господарі достеменно не знають. Лише зізнаються, їхня робота важка та клопіткача, потребує постійних зусиль. Та попри це, свою справу подружжя Юськів планує розвивати і удосконалювати. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.